Ну що, готові далі відриватися і насолоджуватися музикою, справжньою, хорошою, живою музикою? Один. Я чую тільки двох людей. Готові відриватися далі чи ні? Як настрій під кавій? Ще поки що слабенько, воно не зрозуміло. Зараз будемо піднімати настрій, тому що вже на цій сцені з'явився гурт, який підключився, який є унікальним гуртом. Чому? Тому що вони за весь концерт можуть змінити близько 40 музичних інструментів, на яких вони грають. Це такі собі гурт або таке собі тріо, які приїхали сюди з міста Запоріжжя і будуть грати тут хороший, потужний наш український етно-хоп або просто етно-хіп-хоп. Ну і звісно, це такий собі українізований варіант стилю відомого World Music, непередбачувані такі от собі мікси етно-хопу з акустичним роком, силою вселенної інструментів і потужними афро-ритмами. Зустрічайте на цій сцені гурт з міста Запоріжжя, гурт Крапка! Добрий вечір! Думаю, перед тим, як ми почнемо, я вам розкажу, що таке Запоріжжя. Запоріжжя не було без села Нововознесенівка. А в селі Нововознесенівка жив хлопець, якого звали Клим Східно-Лісовий. І він любив лазити по горам українським, і тому його звали Горолаз. І одного разу в гуцульських горах до Клима Східно-Лісового підходять англійці. І кажуть: «Клим, ти такий класний, можна ми присвятимо тобі пісню?» Клим каже: «Можна». І вони переклали його ім'я Клим Східно-Лісовий, як Клінт Іствуд. А його прізвище Горолаз взяла група Горіла. Лісовий хазяйновитий і проворний, його в селі всі знали, навіть песики безсомні. Real bad boy, real nigga gangsta, він такий крутий, що навіть відмовився від пенсії. А крутому мену працювати не годиться, таким типам робота навіть у вісні не сниться. Бабла немає зовсім, але Клим не сумує, капітал йому зголодить плантація цибулі. Цибулю краде сусіда в мене, душа болить їм більше. Нещасний я цибулі, тепер нема цибулю, краде сусіда в мене, душа болить і більше. Нещасний я цибулі, тепер нема, тепер нема, тепер нема, тепер нема, тепер нема. У Клима Східно-Лісового є сусідні в року, ви напевно вже знайомі, звуть його Педотом. Він узяв кредит на розкрутку господарства, вирощував часник і цибулю екстракласу. Цибулей засадив гектарів 180, а вже кредитні заборгованості над ним висять. Клим Східно-Лісовий продумав кримінал, цибулю вирішив загнати перекупникам. Вечора налив Федоту, вони випили за дружбу, ненароком підмішав Федоту клофеліна в кружку. Плантація пуста до єдиної цибулини, махінація вдалася. Східно-Лісовому Климу знайти жуліка не можуть до сьогоднішнього дня. Цибулю, краде сусіда в мене, душа болить і більше. Нещасний я цибулю, тепер нема цибулю. Краде сусіда в мене, душа болить і більше. Нещасний я цибулю, тепер нема, тепер нема, тепер нема, тепер нема. Називаємося гурт «Крапка», ми з міста Запоріжжя. Про Запоріжжя люди знають дуже мало. Знають, що там люблять якісь шансони, все таке.
То знаєте, ми доводимо трошки інше, трошки протилежне. І граємо той стиль, який знають сьогодні як етнохоп. Наступна пісня має назву «М'ята рута». До речі, не всі навіть з наших учасників нашої групи знають про це. Маленький спіч такий. Знаєте, іноді життя складається так, що щось хочеться повернути або щось виправити. І для цього потрібен другий шанс. Так от, Аня Гірна, не бий цю людину по голові і хоча б вислухай її. Це маленький такий сюрприз. От. А пісня має назву «Останній характерник». Лиш Полин, рідко вишні, пороги Дніпра під водами. І мало хто знає Батурин, та кожен знає, що волю не втримають жодні мури. Та були тоді ще люди, знали їх земля і небо, їх імен і родоводу невідомо достеменно. Захартовані мостань, мудрімо вора, ховера, характерницькі знання до сих пір землі не стерли. Їх не брали кулі, стріли їм плювать на спеку, холод їх запас, мудрості сили не зруйнує паля молод, їх знання.
руку. Рідними ходили, рідними бражили, ручні знали таємне слово. Знали таємне слово. Зараз хотілося б сказати словами нікому невідомого класика. Досить сливу заливати, пора до сцени підгрібати. Роздупляйтесь, хлопці, і кралі, файна музика лунає. І знаєте, насправді про Україну можна говорити багато, воно не все правда, але я говорю чисту правду. Що ви знаєте про Шотландію? Ну, крім того, що там ходять в кілтах і п'ють віскі. Ви, певно, знаєте, що грають на волинках, так? А ви знаєте, що Шотландія стала відома завдяки українцям? Колись, дуже давно це було. І Волинка з'явилася в Україні на 300 років раніше, ніж Шотландії. Ми з Запоріжжя, то ми знаємо точно, бо на Січі була приказка: Бог створив три зла, бабу чорна і козла. Саме тому жінок не пускали на Січ. Під час нічних походів вони малювалися сажею, щоб бути як чорти. Козел був не страшний, бо він був з ними. Такий, як вчора Діля назвав цей стиль, купальський рагамафін. Трошки регі, пісня «Чорноморець». Thank you.
Дякуємо! Наступна пісня, дуже дякуємо. Наступну пісню я не буду її навіть називати, а я скажу просто. Слава Україні! Ще майбутнє для доньки або сина, вишиванка край змокріла, від куряви бою вони залишилися чесними, хоча перед собою армія повстанців показала всім, як можна цінувати свободу, не кар'єру і заможність. От того дня земля захлинулася від крові, в тому місці, де лежать повстанці герої. Почало мене мати народжуються, героями стають, вони не обирають для себе лихих маршрутів. Славу про них солодкі рознесуть, і їх внесок у волю не ставиться під сумнів. Таких було багато, бо коли горіла хата, нема часу міркувати, хто не думав відступати. А в когось нема вибору, коли 4000 проти 300, але їх страхом не висічиш під крутами землі. У крові скупались, того дня студенти янголи у небо здійнялися степами, козацтва, а не тих людей, які ходять з лампасами і говорять, що вони типу козаки, тільки дайте їм вогнепальну зброю в руки. То тема справжнього козацтва нам дуже відома, ми зіграємо таку в нашій інтерпретації народну пісню, там козак міста. Ще раз, почнемо на зачіпку. Щось я маю їй сказати.
Важлива деталь про українців. Ми ж такі добрі, що ми маємо вплив абсолютно на всі стилі музики. До речі, справжня готика пішла з України, і справжній тріп-хоп пішов з України. Я думаю, месіва так. Колись вони приїхали на Підкамінь, послухали кілька пісень і вирішили лабати саме таку музику. Ну подумайте самі, хто ще міг написати таку добру пісню про те, як дівчина викопала зілля і отруїла нафік свого коханого. Пісня «Ой, не ходи, Грицю, тайної черниці». От радючи наша недобре справа, вона товариться та й причарувала. Хтось взагалі читав Шевченка?
О, класно. Класно спілкуватися з аудиторією, яка думає приблизно так само, як і ти. І що ви думаєте про гайдамаків? А, да, ми ж знаємо, що вони всі хвалили. І ніхто не міг стояти. Уривок з творчості Тараса Григоровича. Шотландії. Тепер, коли хтось у когось буде приймати іспит з географії, спитає, що ви знаєте про Шотландію, то ви скажете, вони стали відомими завдяки українцям. Зустрічаємося рано, омлада.
приїхали. Дякуємо. Знаєте, от українська музика дуже схожа за своїми емоціями на музику ще однієї країни, яка стала відомою завдяки нам. То Ямайка. Знаєте, на Ямайці ніколи. От подумайте, ми завжди співаємо погано, нам співаємо сумних пісень, весело нам співаємо, хоронимо, співаємо, народжуємо, співаємо. Ми дуже веселі. Пісня «Подоляночка». Знаєте, бо то суто запорізька народна, вона от села Вознесенка. Пісня має назву «Виїжджали стрільці».
Дякуємо! Дякуємо! Ще одна народна пісня в нашій спаклюженій інтерпретації. Пісня називається «Засвистали козаченьки». Кажуть українці, ми такі класні, дайте нам щось від себе, подаруйте щось. А ми кажемо, ми ж добрі, ну ви ж не нахабнійте, випийте водички. А вони кажуть, нам не треба водички. Хлопці, подаруйте нам вашу трембіту. Ми кажемо, ні, ніфіга, ви дуже наглі, трембіту не подаруємо. Подивіться, як вона звучить, зробіть щось своє. Вони зробили діджериду і тепер вважають, що то їхній інструмент. А ми знаємо, що ми такий самий український. Та багато зла, та багато горя.
Дякуємо! Та підождіть на біз, ми ще не йдемо, не зовсім. Знаєте, що я вам скажу? Ви пишаєтеся тим, що ви українці. Щось ви слабенько пишаєтеся. Ви пишаєтеся тим, що ви українці! Це вже на щось схоже! Цим треба пишатися. Пісня «Я українець». Хестер! Такої сумної пісні ви не чули. Це пісня про тяжку долю українського підприємця діда Федота. Коли прийняли новий податковий кодекс, дід Федот зрозумів, жити в селі йому буде дуже погано. Але він знайшов вихід, він вирішив продавати конопляні сорочки і штани. Повернутися до того, в чому ходили предки. Пісня «За очеретом». Вийду до лісу, ялинка цвіте, вийду до річки, а там щось росте, і придивився я за очеретом росте конопля. Наш боєць, дід Федот, набивать тютюном байку, одяга свого кожуха, і прямує через поле, і прямує через луки, і дійшов за очеретом, як закону на цих дня, за очеретом у Федота розніме конопля. Вийду до лісу, ялинка цвіте, вийду до річки, а там щось росте, і придивився я. За очеретом росте конопля.
червоними очима, мене крутять косячі новочереті агресивні, це арештує причина. Але люди завжди знайдуть компроміс, вихід є завжди розумний, ганджа пре людей у фуражках. Цвіте, вийду до річки, я там щось зросте. І придивився я. За очі легко росте конон, бля. Пісня, ми приїхали з такого міста, де грають шансони, ми не могли вам не заграти хоча б один шансон, щоб узнали, звідки ми приїхали. Такий називається він дуже серйозно. Вербовая дощечка. Львівський етно-шансон.
сьогодні грали. Кахотер Бога, Петро Чоєвський. Ну що ж, ваші бурхливі оплески, гурт «Крапка»!